Коломия завжди мала добрі футзальні традиції. Цьогоріч у першому дивізіоні виступає команда «Фурнітура Експрес-24». На початку сезону коломияни вдало зіграли на виїзді, а тепер приймали у себе команду із Рівного. Це дуже високий рівень і високий виклик, ми всі переживаємо, але це для нас також і велике свято, оскільки маємо змогу себе попробувати, маємо змогу показати Коломию на загальноукраїнському рівні. Ми вже досить гарно розпочали. Ось і сподіваюся, що все теж буде йти далі добре. Голова Асоціації футболу Коломийщини Тарас Яворський певен, що «Фурнітура Експрес» – це перша ластівка коломийського футзалу на всеукраїнському рівні. Відтепер і інші клуби прагнутимуть там виступати. Коли є де грати, так, тоді і появляються команди, клуби. І сьогодні клуб «Фурнітура» цьому доказав, що вони вже грають в першій лізі у чемпіонату України. Це дуже знаково. І надіємося, що це команда перша, але і не остання, тому що має можливість де проводити ці чемпіонати. Міський голова Богдан Станіславський зазначив, що такий злет команди став можливим завдяки розвитку спортивної інфраструктури міста. Приємно тут бути, бо це заклад, який збудований 21-го року в час пандемії, і він живе. Сьогодні тут відбувається всеукраїнський турнір, і наша команда «Фурнітура» бере в ньому перший участь. Тому дякую Богу, дякую нашим захисникам і захисницям, що маємо можливість творити історію України. Щодо гри, то вона склалася вдало для коломиян, хоча через тривогу доводилося перервати матч. Однак господарі поля довели його до перемоги із рахунком 5-2. З приміської Королівки Богдан Малецький, Галина Ровенчук, телерадіокомпанія «Раї».